Шахту. Тому я дуже рада, що я сьогодні тут. Дякую тобі. Ти казала, що тут є люди, які з Львова спеціально прилетіли, і що ми не бачилися в Пані Марія, пана Марія. Я вам дуже, дуже дякую львів'янкам, львів'янам, які прилетіли сьогодні на цей концерт. Це ваші описки для тих людей, які спеціально їхали до того, щоб тут бути. Тому сьогодні для українців не має значення, де ми є. Ми є разом. І це найважливіше. Я буду з вами стільки, скільки ви цього будете потребувати. Я буду привозити вам чистої енергії, стільки, скільки ви захочете її мати. Я завжди для вас. Я ваш генератор енергії. І буду завжди вашим сторожем. Money.